помітили, це студенти нашого гуртожитку, представники студради. Після того, як вони помітили, ми подали довгий дзвінок, який оповіщує про те, що якась чрезвичайна ситуація. Після чого я спустився з 4-го поверху, подивився на все, і ми почали евакуацію людей. Почали спочатку повідомляти всім, що потрібно взяти саме цінне, необхідне, і спускатися донизу. Там, на куту цього здання, ми всіх людей переселили в інші кімнати, всі речі винесли, а потім нам сказали, що потрібно евакувати всіх людей, і потім з МЧС, з поліції ми евакуювали всіх людей. Ми за 2 години виселили всіх і направились сюди. Частично речі забрали, частично, можливо, буде доступ від цих МЧСників. Вони будуть виносити речі, важливі, там, дорогоцінності, да, і якісь там матеріали. Потом, если дадут добро заходить людям, все туда заходить точно не будут. Вещи забрали какие-то. Забрали документы вчера и самое ценное. То есть деньги, документы, там, аппаратуру, ну и то не все. Так, а як тут? Так как я эвакуировал людей, я взял с собой только гроши, паспорт и все. Я больше переживал за тих людей, которые там залишились. Мы ходили с представниками полиции. Дивилися, щоб ніхто не залишився. Сказали, мінімум потрібно 2 суток для того, щоб зробили хоча б якесь там, не знаю, просмотрели повністю здання, зробили якісь виводи і потім уже скажуть, можна ли взагалі туди заходити для того, щоб забрати просто речі. Тобто ніяких взагалі новостей немає хороших для нас, к сожалению. Кошку і деньги забрала, все, що на мені. Когда пошли в первое общежитие, что там рассказывать? Там, по-моему, все видно было. У нас есть группа с Днепропетровской, там, по-моему, видео все достаточно понятно, как там живут наши мальчики. Mm-hmm. То есть там даже нету одеял элементарного, очень дует, они заболевали за это время, пока там были. Ну, то есть 1 сутки дует, все холодно. Одни матрасы. Я не знаю. Ясно. Просто это понятно, потому как не были готовы к такому. То есть никто не думал, что оно так получится, и чисто из-за этого просто неподготовленная ситуация. Все, что было, раздали просто людям. Потому как оттуда ничего просто туда никуда не того людей не пускают туда, из-за этого никто ничего не может забрать. Да, и вечером нас пустили буквально на 2 минуты забрать самое основное, то есть. Те, кого пустили, потому как потом уже сказали, что полностью аварийная ситуация, всех и полицию, абсолютно всех вахтеров выслали просто на улицу. То есть, Слухайте, так а де ви зараз живете? У друзей. И у вас там залишилися речі? Там у всех очень много вещей осталось, у кого-то остались документы, деньги, то есть.